Тетяна Монахова – доктор філологічних наук. Жінка є автором трьох посібників та монографії. Розповідає, з родом діяльності визначилась ще у шкільні роки. Питання вибору професії в мене ніколи не було. Я чітко розуміла, ким я хочу стати. Під час навчання в університеті так склалося, що я вийшла заміж, народила дитину, але це не завадило мені одразу після, майже одразу після закінчення університету вступити до аспірантури. Тетяна зауважує, у наш час жінки у науці не поступаються чоловікам, тож головне – мати бажання працювати та досягати успіхів. Жінкам не створюють перепони. Це, певно, рудименти колишніх часів, така пам'ять, що колись так було. Тепер ні, тепер є працездатність, є хист, є прагнення робити науку, займайся цим. А Марія Юрченко навчається на першому курсі. У майбутньому планує стати косметологом. Ділиться, на сьогоднішній захід підготувала першу у своєму житті доповідь. Я сегодня говорила именно о них, женщин, ну, моей специальности, медиков тоже, которых мало которых знают, но все же они есть, и я хотела о них рассказать. Раньше же женщин, которые там много знали, их и на кострах сжигали, и все остальное, но сейчас к этому намного проще относятся, женщин тоже есть мозги, они тоже думают, и не хуже, чем мужчины. Крім того, чимало винаходів жінки розробили саме для чоловіків. Не всі, можливо, знають, що бронежилет придумала жінка чи там двірники в автомобілі. Тобто такі цікавинки. Наступний подібний захід, який відбудеться у бібліотеці, також присвятять жінкам. Але цього разу говоритимуть про домогосподарок. Наталя Забазнова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.